Більше 60 творчих робіт нині експонували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Тут завершився конкурс «Музей очима дітей». І серед усіх творів обирали найкраще. Дітки приходили до нас у музей, вони споглядали наші експозиції, вони вибирали, що їм найбільше подобалось. У нас було запропоновано декілька номінацій – це природа, це етнографічні мотиви, потім найулюбленіший експонат і казковий світ музею. Діти обирали собі номінацію і працювали за її темою. Оцінювало роботи компетентне журі. Переможці отримали нагороди та подарунки. Решту дітей нагородили грамотами. Учасники конкурсу кажуть, завдяки таким проектам можна продемонструвати свій талант та отримати нові знання. Завдяки цьому ти або піднімаєш свій рівень, ну в деяких конкурсах, звісно, не всі перемагають, але ти тоді розумієш приблизно, які помилки ти допустив, чому ти програв. Тобто потрібно брати участь, щоб самовдосконалюватися. Цим проектом організатори хотіли показати, що музей – це цікаво. Подібні конкурси влаштовуватимуть надалі, аби залучити якомога більше дітей із різних шкіл. Ми хочемо якнайбільше залучити до музею як юних відвідувачів, так і їх батьків. Ми популяризуємо наш музей і хочемо, щоб якнайбільше люди дізналися про краєзнавчий музей. Вікторія Земба, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.